Третій рік поспіль промисловість одеського регіону не тішить позитивними показниками. Тренд на зниження продовжився і у 2021 році. Порівняно з минулим регіон випустив на 10% менше продукції. За останні 12 місяців найбільше постраждала харчова промисловість. Падіння становило 27%. Проте виробництво тканини, одягу, а також пластику та гуми навпаки зростає. Плюс 55% та 24% відповідно. Цікаво, що половина всієї промисловості регіону розташована в Одесі. А за показником вартості виробленої продукції місто лише 17-те в Україні.